ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Миколаївський міськвиконком підготував розпорядження, згідно з яким наступного дня після виборів, 16 листопада, в миколаївських школах будуть на один день скасовані заняття. Громадські діячі реставрують пам'ятник на Соборній площі Миколаєва. В Миколаєві відбулась презентація довгоочікуваного фільму «Богданове щастя». У стрічці описується досвід волонтерського руху «Новий Донбас». Під час економічного дня в парламенті необхідно ухвалити антимонопольне законодавство, закони, які, зокрема, впроваджують ефективний механізм управління держкомпаніями, прозору приватизацію, сприяють залученню інвестицій, передбачають мораторій на перевірку бізнесу і скорочують дозвільну документацію. Про це сказав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у парламенті. Сьогодні в Верховній Раді відбувся так званий економічний день. Він присвячений розгляду внесених урядом і народними депутатами України законопроєктів, які спрямовані на реформування декількох сфер, зокрема антимонопольного і конкурентного законодавства. До парламенту внесені закони, які вдосконалюють, перше, контроль за економічними концентраціями, друге, закріплюють чіткий алгоритм нарахування штрафів і третє, підвищують прозорість та публічність діяльності антимонопольного комітету України. Одна з основних проблем української економіки, за словами Арсенія Яценюка, це монополії, які створювалися два десятки років. Монополії, які створювалися два десятки років. Монополії, які не дають розвиватися економічній конкуренції. Тому уряд просить підтримати пакет законодавства щодо боротьби з монополіями і прозорим і жорстким розслідуванням будь-яких монопольних змов на українському ринку. Уряд в особі Арсенія Яценюка також звернувся до парламенту ухвалити зміни до законодавства про приватизацію. Низка державних компаній залишається годувальницею і залишається корумпованим елементом в системі державної власності. Саме тому уряд пропонує прийняти відповідні закони, які дають можливість кардинально змінити систему управління об'єктами державної власності і залучати туди незалежних і іноземних радників і спостерігачів. Ще один пакет законодавства, який необхідно ухвалити в парламенті, стосується залучення інвестицій. Це, зокрема, законопроекти щодо стимулювання державно-приватного партнерства, розширення преференцій для індустріальних парків, ліквідації схем рейдерства та реформи державного контролю. Тут є три блока питань: стимулювання державно-приватного партнерства, друге – це розширення преференцій для індустріальних парків і третє – це ліквідація схем рейдерства. Четвертий блок – це реформа державного контролю. Значить, ми пропонуємо повернутися до мораторію на перевірку бізнесу. Також ми пропонуємо створити єдину інтегровану автоматизовану систему державного нагляду, щоб було зрозуміло, хто кого контролює, і кожен міг побачити, яка безпосередньо вплив органів державної влади на такий контроль. І пропонуємо підвищити правовий захист бізнесу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. До другого туру виборів миколаївського міського голови залишилось 3 дні. Політики, активісти, музиканти закликають городян не бути байдужими до майбутньої долі обласного центру і 15 листопада прийти на виборчі дільниці і реалізувати своє конституційне право. Відповідну заяву зробили і депутати Верховної Ради України. Дорогие миколаївці, я хочу сказати, що город Миколаїв – це город з огромним потенціалом і перспективою. И сейчас такое сложное время, мы просто не имеем права его потерять. Монополия власти в городе, в руках реваншистских сил, может привести к дестабилизации в нашем городе. Сохранить спокойствие и мир в городе было очень сложной задачей, с которой более года назад демократические силы справились. Теперь задача всех николаевцев – сделать осознанный выбор с целью сохранения системы сдержек и противовесов, с целью сохранения мира в нашем городе. Поэтому я призываю всех николаевцев прийти 15 ноября и осознанно сделать свой выбор и поддержать Александра Сенкевича ради будущего развития нашего города, ради будущего каждого жителя полумиллионного города. Спасибо. Шановні колеги, як народний депутат України, як екс-голова Миколаївської обласної ради, як один із лідерів Миколаївського Майдану, я звертаюся до всіх продемократичних сил нашого міста, нашої області підтримати кандидатуру Олександра Сенкевича на виборах міського голови. Це надзвичайно важливо зробити саме сьогодні, коли
високий рівень недовіри. Але хотів би сказати, що Олександр Сінкевич якраз належить до тих кандидатів, кого підтримали всі інші кандидати від різних політичних сил, хто сьогодні демонструє чітку політичну програму, хто користується довірою, хто сьогодні на передовій, і у нього колосальна підтримка. Він молодий, амбітний, він проєвропейський кандидат у мери. Він вільно володіє іноземними мовами, він успішний бізнесмен. За ним стоять сотні тисяч людей. Його впізнають за кордоном, бо він є одним із тих, кого знають там і дуже шанують. Я не хочу, щоб до влади у місті Миколаїв поверталися ті, хто зустрічали проросійські настроєні сили, хто стояв біля пам'ятника нашим героям-ольшанцям, хто блокував військові частини, хто перекривав дороги, хто блокував мости, хто не надав жодної допомоги нашим військовим, хто й досі не визнає війни Росії на території Сходу України. Біля мене знаходиться народний депутат Юлій Мамчур, один із тих, хто першим виводив свою військову частину, власне, на територію міста Миколаєва. Він один із тих, хто став символом боротьби України за мир, за свою незалежність, за свою волю. Тому 15 числа обов'язково підтримайте згаданих кандидатів. Кандидата від Білої церкви Станіслава Дикого, кандидата від Херсонщини діючого мера Володимира Миколаєнка, кандидата у мера від Львова, інших півсотні міст. І підтримайте Олександра Сінкевича. Ми повинні не тільки забезпечити високу явку і, очевидно, увійти до книги рекордів Гіннеса, як це було сьогодні анонсовано, але й захистити результати виборів. Миколаєву потрібен Сінкевич. Слава Україні! Олександр Боровик, радник губернатора Одеської області, прибув до Миколаєва підтримати у передвиборчих перегонах кандидата на посаду міського голови Олександра Сінкевича. Зустріч Олександра з журналістами відбулася у неформальній атмосфері у Каштановому сквері. Маючи власний досвід передвиборчих перегонів до Одеської міської ради та на посаду міського голови, Олександр Боровик вирішив підтримати Олександра Сінкевича і порадою, і справою. Говорить, що підтримав цього кандидата свідомо, бо саме Сінкевич, на думку Боровика, являє собою демократичні сили та майбутнє Миколаївщини. Саме такий мер зможе залучити до міста іноземні інвестиції. Нужно понять, что его оппонент, он по сути представляет тот строй, при котором эти дороги разрушились, и Александр, наоборот, представляет новую динамику, которая, в общем-то, больше отвечает требованию времени, в котором мы сейчас живем. Для Олександра Боровика цьогорічні вибори були першими. І його неприємно вразило, як відбувався виборчий процес в Одеському та Миколаївському регіонах. Неприкрита фальсифікація результатів, порушення закону і виборчого процесу. Та попри це, радник Саакашвілі має надію, що більшість мешканців Миколаєва зроблять правильний вибір і оберуть майбутнє. За вибори потрібно драться, за реформи. Ніхто реформи не робив в перчатках. За реформи потрібно драться. Здесь нужно забыть, кто мы, Демальянс, сила людей, еще кто-то, да, то есть все, кто хотят независимости государства, все, кто хотят, чтобы государство было без коррупции, должны поддержать Александра как кандидата будущего. На час свого візиту у Олександра Боровика заплановані зустрічі зі студентами миколаївських вишів, громадськими діячами та представниками бізнесу міста й області. Він перебуватиме у місті до завершення виборчого процесу. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Цієї неділі миколаївці вдруге прийдуть на виборчі дільниці, аби нарешті обрати міського голову. Що очікує місто після голосування, поки важко спрогнозувати. Але про деякі новини можемо повідомити вже зараз. Миколаївський міськвиконком підготував розпорядження, згідно з яким наступного дня після виборів, 16 листопада, в миколаївських школах будуть на один день скасовані заняття. Таке рішення було прийнято у зв'язку із тим, що саме в цих навчальних закладах розташована найбільша кількість виборчих дільниць, а школярі можуть заважати виборчим комісіям нормально працювати. З цим проханням до міської влади звернулись директори шкіл. Інша новина може прославити Миколаїв на весь світ. Відомий волонтер Давид Арахамія звернувся до представника книги рекордів Гіннеса Джона Хетчесона, аби наше місто було внесено до збірки рекордів, де було б зафіксовано найбільшу явку виборців. Згоду отримано. А от щоб потрапити до відомої книги, потрібно зафіксувати появу на виборчих дільницях 70% виборців. Волонтер закликав миколаївців прийти, проголосувати і увійти в історію. Громадські діячі разом з представниками облдержадміністрації оновили постамент гідності на Соборній площі Миколаєва. Напередодні невідомі облили його червоною фарбою.
Активісти з самого ранку займалися реставрацією спаплюженого постаменту. Після акту вандалізму його довелось відмивати спеціальним розчином. Не залишилось осторонь і працівники ЖКГ, які всіляко допомагали волонтерам. Навіть перехожі городяни, небайдужі до доброї справи, долучились до роботи. Працювали злагоджено, у веселій атмосфері. Активісти розфарбували основу пам'ятника у кольори державного прапору, а на його фасадній частині намалювали український герб та напис «Миколаїв – це Україна» трьома мовами, яке було до інциденту. Ми вирішили ще зробити небольшой сюрприз для горожан. Ви скоро побачите. Як розповіли активісти, після оновлення як напис, так і герб буде покрите золотою фарбою. Відтепер їх буде видно звідусіль. Активісти та городяни вкотре довели, що Миколаїв – це Україна. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках місячника пожежної безпеки миколаївські рятувальники побували у вищому вчилищі фізичної культури. Захід влаштували для учнів 8-10 класів. Про це повідомляє прес-служба ДСНС України в Миколаївській області. Спочатку учням показали фільм-презентацію про співробітників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У ньому йшлося і про професію пожежника-рятувальника, про надзвичайні події, ситуації, наслідки яких доводиться ліквідовувати вогнеборцям. Також дітям розповіли про поняття пожежа, причини її виникнення і наслідки, до яких призводить необережне поводження з вогнем. Діти узнали дуже багато нового матеріалу, о видах пожежі, о видах тушения пожара, о средствах, которые используются сегодня, о правилах тушения пожара, о взрывоопасных веществах. Рятувальники акцентували на тому, що однією з головних причин залишається все ж людський чинник. Особливу увагу і враження дітей викликала статистика виникнення пожеж на території нашого краю і кількість загиблих дітей в результаті цих подій. У мене було оно, що два види огнетушителей, то, що одним огнетушителем лучше пользоваться в определенной ситуации, а другой у другой ситуации. Для себя узнал, что в Украине есть самолеты, которые тушат пожар, и водолазные группы, и все. Остальное я знал, потому что у меня папа тоже военный, как бы, и он там рассказывает много чего. Дітям розповіли про статистику виявлення боєприпасів на території нашої області. Вчергове нагадали, як не слід поводитись із подібними небезпечними знахідками. Ми розказали дітям правила поведення в случае відчуття запаху газу. Лекція пройшла в живому діалогі, і дітям, я сподіваюся, запам'ятається ця інформація. Наостанок рятувальники нагадали учням і номер екстреної допомоги 101. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Десятки проєктів військових кораблів та допоміжних суден, співпраця з підприємствами по всій Україні та за кордоном, ділові партнери на американському, європейському та азіатському континентах. Такий, стисло кажучи, доробок дослідно-проєктного центру кораблебудування, який сьогодні урочисто відзначив 40-річний ювілей. Враховуючи профіль роботи, підприємство доволі втаємничене і вихваляється своїми досягненнями нечасто. Але фахівці добре знають, що насправді значить дослідно-проєктний центр кораблебудування. Важко переоцінити значення, роль і роботу цього підприємства в питаннях кораблебудування для військового флоту і, в частності, для військово-морських сил України. Це те підприємство, яке робить перші кроки в оновленні корабельного складу військово-морських сил, тому що іменно проєктування всіх кораблів проходить в цьому підприємстві. І буквально вчора яскравим доказом цього став спуск малоброньованого артилерійського катерів в місті Києві. Це перший корпус, це перший крок на шляху оновлення військово-морських сил України. Йдеться про модернізований проєкт малого броньованого артилерійського катера «Гюрза», що будують на столичному заводі «Ленінська кузня». 11 листопада урочисто спустили на воду корпус цього, хоч і невеликого, але доволі грізного за проєктом Миколаївського центру корабля. А в четвер на свято з нагоди ювілею підприємства завітали його працівники, але тих, хто хотів їх привітати, було, можливо, навіть більше – представників влади і численних компаній, установ, підприємств, які довго і тісно співпрацюють з дослідно-проєктним центром кораблебудування. Вспомнити былое, пообщаться з нашими ветеранами. І, звісно ж, на встречу приглашені і наші спецекспортери, а якщо і наші місцеві заказчики, українські.
Это говорит о том, что есть перспектива, и перспективы серьезные как на внутреннем рынке, так и на внешнем. Продолжаем упорно работать. Сегодня пригласили на встречу у нас атташе, военный атташе Китайской Народной Республики со своим помощником. То есть перспектива есть, в скором будущем будем, в общем-то, выезжать в КНР, заключать контракты. Докладніше про ювілей і про роботу цього унікального підприємства розповімо в найближчому випуску програми «Діловий вісник» в понеділок, 16 листопада о 20:00. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Розмір Державного фонду регіонального розвитку на Миколаївщині в наступному році зросте до 114 мільйонів гривень. Про це розповів перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук під час виїзного засідання із питань реалізації цих коштів в Очакові. До участі у засіданні також запросили представників Березанського району. У поточному році ці райдержадміністрації не надали жодних проєктів стосовно освоєння коштів, наданих Державним фондом регіонального розвитку. Проєктів ми ніяких не бачимо. Один проєкт у нас був на розгляді управління капітального будівництва. Це реконструкція дитячого садка в селі Малахово Березанського району. І той проєкт 2013 року, і чогось на конкурс Державного фонду регіонального розвитку ви його теж не надали. Фонд регіонального розвитку має змогу фінансувати рішення будь-яких проблем соціальної сфери. Це і ремонт дитячих садочків та реставрація навчальних класів, музеїв, відновлення дорожнього покриття автошляхів місцевого значення. Але для цього необхідно підготувати проєкт та затвердити його на сесії району чи міської ради. Ми вас сьогодні збираємо і говоримо, якщо ви все подадите, ми все в режимі робочому, а потім в режимі онлайн-роботи і утвердимо ваші проєкти. Ну, кроме всего, то, что мы все сделаем, утвердим, нам нужно будет ехать еще в Киев, доказать о необходимости реализации этой программы. И потом, когда мы в Киеве докажем, убедим, пойдут финансирование. В рейтингу районів Миколаївщини Очаківський знаходиться на одному із останніх місць за всіма показниками. Навіть протягом курортного сезону до обласного бюджету з Очакова надійшло 10 тисяч гривень із туристичного податкового збору. При тому, що вартість акцизу на одну людину тут становить близько 9 гривень. У той час, як інші райони, перераховують від продажу лише спиртних напоїв близько 40 гривень за людину. Вопроси тут є, не стільки мало денег, вопрос есть використання цих коштів. Після завершення виїзного засідання перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук провів особистий прийом громадян. Серед питань – допомога в оформленні субсидій, реставрація місцевого музею, проблема сплати податків відкритим акціонерним товариством «Очаківський рибоконсервний комбінат». Ганна Льовіна звернулась по допомогу в лікуванні. На відновлення зору їй потрібно 10 тисяч гривень. Жінці пообіцяли третину суми виділити зі спеціального фонду, а решту взялися знайти представники районної влади. Подібні засідання протягом місяця відбудуться у кожному районі області. Наступного тижня Микола Романчук проведе аналогічні ради у Первомайську та Новій Одесі. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Водопостачання та загальні водні ресурси міста стали темами обговорення восьмих екологічних читань «Збережемо для нащадків». Захід відбувся на базі бібліотеки імені Марка Кропивницького. Темою восьмого дводенного екочитання стали водні ресурси Миколаєва та потенціал розвитку міста. Науковці та екологи представили доповіді з питань стану та проблем. Ціль – поділитися першим досвідом по різним напрямкам. Что у нас с водоснабжением, какие предложения для улучшения, какие предложения для экономии ресурсов. Но прежде всего это экологическая тема, экология у нас связана прежде всего со здоровьем наших горожан. У ході екочитань відбувся обмін практичним досвідом між науковцями. Цього року читання стали регіональними. До Миколаєва завітали представники з Хмельницького. Хмельницький також, як і Миколаїв, має свої проблеми екологічні. І ті ж самі, я думаю, проблеми, коли не каналізоване все місто, не знаю, як ще Миколаїв, у нас септики і в поверхневі води потрапляють дуже багато забруднюючих речовин, страждають і підземні води. Через те, що от моніторим наші криниці, 80% вже не відповідає якості питна вода. І тому проблема одна і та ж.
Вперше на огляд городян було представлено унікальну ентомологічну колекцію, в якій зібрані комахи, що мешкають на Миколаївщині. Колекціонер Валерій Озерянов 30 років збирав унікальні експонати. Захід відбувся в арт-супроводі фотовиставки «Вода, вода, кругом вода». За результатами читань буде видано збірник доповідей, які передадуть у користування бібліотекам міста. Юлія Анісімова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві презентували продовження першого українського техно-трилера «Бот» письменника і мандрівника Макса Кідрука. Доробок митця має назву «Гуаяківський парадокс». Його представили читачам у рамках всеукраїнського промо-туру. Книга є одним з небагатьох сучасних українських романів-бестселерів, яку можна віднести до фантастики. На презентації Макс Кідрук розповів про сиквел і деталі його створення. Як завжди, не обійдеться без технотреша і цікавих несподіванок. Ця історія, другий бот, він є і сюжетно, і науково, і стилістично продовженням, повністю продовженням першого боту. Тобто, тому, кому сподобався перший бот, сьогодні про нього трохи говоритиме під час презентації, тому, я думаю, однозначно сподобається і моя сьогоднішня книга. В залі обласної бібліотеки імені Олексія Гмирьова Голці не було де впасти. На зустріч із письменником прийшло багато шанувальників його творчості, в переважній більшості – студенти. Я шанувальниця творчості Макса, мені дуже подобається. Я читала декілька його книг, не всі, звичайно, але я сподіваюся, що я прочитаю їх всі. Особливо мені сподобалася книга «Бот», її продовження, насправді, я вже прочитала. Мені дуже сподобалася перша і друга книга. Максим Кідрук відзначив, що за останні роки українці стали більше цікавитись творчістю наших письменників. Поштовхом цьому послужили у тому числі події останніх двох років – Майдан, анексія Криму, війна на сході України. Якщо в 2009 році український письменник, сучасний український письменник продавав за рік 1000 примірників, ти був просто, це був рівень Бог. Сьогодні, в 2015 році, я кажу, якщо я з часу виходу книги або з часу початку промотуру до кінця промотуру, тобто приблизно за 3 місяці, не продав 5000 примірників, то я вважаю старт цієї книги провалом. «Бот 2» написаний в кращих традиціях Кідрука, захоплюючи із жахами та обов'язковими вкрапленнями гумору. Роман, який не залишає байдужими. Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулася презентація довгоочікуваного фільму «Богданове щастя». У стрічці описується досвід волонтерського руху «Новий Донбас», який допомагав відбудовувати мирний діалог на сході країни. Презентація відбулася в бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Цей фільм про те, як народжувалась довіра, дружба, як зникло упередження, як змінювалася свідомість і як проста усмішка та слово «розуміння» принесли свої плоди. Цей фільм про те, як ми рік тому вперше поїхали в Донецьку область у школу, яка постраждала від війни, і допомагали там її відновлювати фізично, з одного боку. З іншого боку, ми проводили з дітьми лекції, майстер-класи, ми спілкувалися з ними. Основна наша задача – це налагодити діалог. Для жителів Миколаївки, Донецька область, війна почалась дуже раптово. У них не було ані Майдану, ані сепаратистів. Вони не знали, що таке бомбосховище. Обстріли почалися зненацька 3-4 липня 2014 року і були рівносильними кінцю світу. 50 людей загинули одразу. Автори стрічки зізналися, що фільм зняли фактично випадково. Вони поїхали до Миколаївки, аби допомогти відновити школу, в яку влучив снаряд. Знімали усе підряд. І тільки пізніше виникла ідея створити стрічку. Цей фільм дасть нам змогу зрозуміти, що волонтер – це дуже важлива людина взагалі в світі соціальної сфери. І ми маємо працювати над собою, щоб отримувати нові знання, здобутки і допомагати людям, тому що це дійсно корисна справа. Фільм зачаровує з перших кадрів. Зв'язок з українським прапором прослідковується впродовж усієї стрічки. Може, це і є воно? Богданове щастя? Юлія Анісімова, Денис Іванов, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини на даний час. Дякую, що були поруч. На все добре.